я можу сказати, що особисто для мене я виграв все, що там можливо було. Те, що могли, ми показали, досягли. Якщо зараз хоча б команда, яка грає в ХФЛ, будь ласка, спробуйте хоча б це повторити. Поэтому я и спросил, что тебе мешает? Почему ты не вытянул этот билет? Что тебе помешало его вытянуть? Неверие в это, что такое может быть? Ну это сил. Может, как еврейский анекдот, ты пойди сначала возьми билет, а потом уже будешь жаловаться, знаешь? Просто змушений був їхати за місто, і я розумів, що, можливо, я його завтра не побачу. Але ну, так склалося, що сьогодні я розумів, що я сьогодні, можливо, і не потраплю на передачу. Як за 36 років не зробити ніяких поступків, за яких стыдно? Як? Плохое ми завжди хочемо забути. Можливо, так, але якщо якось образи, я ще раз можу перепросити. А, еще с Серёгой подруговать. Если что. Спасибо. Чувствую за то, что ты надоел. Я только хотел сказать. Начинаем с чисто половины, первая смена. Вторая, я потом там корректировку посмотрю по сопернику. Смена будет короткая, и темп будем держать высокий. Начнем ниже, там что будем по ситуации. Я их не видел, не знаю. Блин, там бывает лично. И руками хорошими. Потом посмотрим. Друзья, всем привет! Сегодня у меня новый гость. Это Евгений Иваненко, организатор команды «Динамо Отрадный» и основатель чемпионата в Киеве «Викинг Лига». Все вірно, всіх вітаю, поспілкуємося. Я думаю, багато цікавих тем розкриємо і буде цікава передача, тому що минулий гість Бондар Валентин був дуже цікавий для мене, тому сподіваюся, що будемо підтримувати його започатковані традиції. Темп візьмемо, да? Жень, ти знаєш, ти смотриш наші випуски? Я ваші всі випуски передивився, мені вони дуже сподобались, тому яка програма, знаю, але знаючи, що ти людина творча, якісь нововведення можеш запропонувати. Ти, слушай, а у тебе румунських корней нету? Ні, немає. Мої батьки з Чернігівщини походять, тому... Ні, ну я ще не спрашиваю, откуда. Я просто спросив, може тут є якісь отванги, тому що ти угадав. Сьогодні буде нововведення. Як бачиш, це прогнозовано, знаючи тебе. Да. Но начнем мы с банальщины. Начнем мы с разминки, как начинается любой футбольный матч. 2-3 вопроса тебе на футбольные темы. Судя по фирменной одежде, к которой ты пришел, любимая твоя команда это... Динамо Відрадний. А если Динамо Киев? Свій час також. Я відвідував Динамо Київ матчі, виїзні матчі. Можна сказати, що це була окрема історія мого життя, тому що я її називав там Ультрас Лайф. Угу. Ти болієш, да? Зараз болієш за Динамо Київ? Ця історія закінчилася з того періоду, коли в мене народився син 5 років назад. Я жодного матчу не відвідував на стадіоні Динамо Київ. Тому це в минулому, як активне вболівання. Хоча, звісно, що я підтримую Динамо Київ, це команда мого рідного міста, і це не дивно, тому що ми виступаємо під брендом Динамо Відрадний. А до цього ти посещав, ну, ходив на стадіони? Так, я активно підтримував Динамо Київ, трибуну Ультрас відвідував, і досить активно мене цей період часу був. Я їздив по Україні, ближні зарубіжжі об'їздив, чого тільки вартий матч «Спартак-Динамо» 1-4. Це все, ну, прекрасні моменти життя. Нормально. Так ти поїздив. Ти активний болельщик? Ти не просто приходиш і смотриш. Ти активний. Хулс такий, да? Так, я був в групі активної підтримки «Динамо Київ». Назвемо це так. Культурно. Любимый твой игрок?
Мій улюблений гравець, не дивно, це Андрій Шевченко. За которого ти болів, не со времен Динамо или Мілана? Я, в принципі, болівав ще за часів Динамо Київ, але й підтримував, коли він виступав в Мілані. Як тебе тренер он зараз? Ну, досить талановитий. Ми можемо поглянути на результати збірної, і вони красномовні. Тому однозначно це талановитий тренер. Думаєш далі куди? Якщо успішно виступить, куди ти його позовуть? Челсі, Мілан? Я хотів би, щоб він залишився відданий збірній, тому що все ж таки, як патріот своєї держави, хочеться, щоб розвивати наш український футбол. Ну і пожелаємо Андрію розвивати наш футбол. А у нас жеребьовка. Женя, ти знаєш, це 4 варіанти. Взагалі їх 5, але сьогодні нововведення буде 4. Це не оно, буде друге. Это задание, которое тебе нужно будет выполнить, показать, какой ты сильнейший футболист, и недаром носишь букву «Д» на груди. Выбирай. Задания могут быть разные, а конечно. Чи справлюсь я с ним, покажет час. Покажет. Час и видео. Так. От ворот до ворот забить 5 раз. 5 раз. От ворот до ворот. Возьмем футзальное поле большое, и мы тебя пожалеем. Тебе нужно... От ворот. От лицевой до лицевой, навесом, низом, неважно. Для начала добить, а в идеале забить. Прийнято, враховуючи те, що зараз тренувальний процес у мене досить складний, враховуючи мої сімейні обставини, але я думаю, що все буде гарно і то глядачі побачать. Я теж думаю. Ось моя задача сьогоднішня. 5 ударів вичити. Ствір воріт для Дмитра Сосоєва, тому побачення, як це в мене сьогодні вийде. 5 м'ячів. Перший. Другий не вдало. Третій забиває. Четвертий. Не вручаю. Останній удар. Дякую хлопцям з команди «Фундамент» для того, щоб допомогли виконати цей конкурс. З 5 моїх 3. На все добре. Починаємо наш перший тайм. Где ты родился? Виріс я і народився в місті Києві. Масив Відрадний. Угу. Масив Відрадний. Чим запам'ятався Відрадний масив тебе з дитинства? Не зараз, який є, а який був? Справа в тому, що я відданий Відрадному, скажімо так, патріот. Я виріс і живу на Відрадному, тому для мене це рідна місцевість. І запам'яталась вона розбудовою Відрадного з однієї сторони. І зараз Відрадний перебудовується, дещо зникає, але все ж таки це житловий масив, який для мене став рідним, виховав, і для мене немає якогось такого кардинального, якби я там народився і від'їхав. Тому я тут ріс, тому він для мене планомірно змінювався, і разючих змін я одразу не побачив. В детстве это считался какого типа район? Такой бандитский какой-то или обычный? Или обычный? Справа в том, что я скажу, что это не такий вже и поганий житловий масив, але все ж таки є свої нюанси і від цього нікуди не дінешся, тому що погані звички, вулиця, багато прикладів показували, що не все так добре в нашому суспільстві. Але своїм прикладом я намагався підтримувати здоровий спосіб життя, тому на мене це аж ніяк не вплинуло поганим чином. Тому що я не вживаю спиртного, не палю цигарок і намагаюся пропагандувати це для своїх знайомих. Також сподіваюся, що син перейме мої звички. Смотри, ты сейчас говоришь о том, что ты вел, ты правильный, не куришь, не пьешь, все эти дела. Значит, ты, соответственно,
Давай я повангую чуть-чуть. Ты был отличником в школе. Ні, я досить посередній бали мав. Гуманітарні предмети в мене краще було сприйняття їх і оцінки. А більш точно науки я не сказав би, що я там був відмінником. Але десь середній рівень якраз відповідає. Твоє дійство пройшло на вулиці або більше школа, дом, секції якісь? Моє життя, в принципі, складалося, як і більшість дітей мого кола спілкування. Перша половина дня – школа, яка знаходиться поруч біля дому, там, хвилин 15. Після школи, зазвичай, ми дуже любили футбол, навіть в школі грали на перервах між кабінетами там, свої. І після школи вже йшли грати на стадіон. Добре, що біля мого дому на Шепелева великий стадіон, і там ми проводили весь свій вільний час. Тому одразу після школи ставили рюкзаки, між рюкзаками грали і до самого вечора. Тому любов до футболу одразу була. Перша твоя команда? Моя команда перша, мабуть, Динамо Відрадне, яку створили у 2003 році. Это сколько тебе было лет? Мені тоді було 18 років. А, перша моя команда, яку я створив чи грав? Грав. Ну, мабуть, в школі, тому що зимова першість і шкільна команда, ми між школами приймали участь. І ось, мабуть, перша команда шкільна була. Ти не ходив в дюшки ніякі? У тебе не було? Я не можу сказати, що я вихованець якоїсь конкретної з ДЮС США, але спроби були спробувати свої сили в дитячо-юнацьких спортивних школах. Я із своїм товаришем Дмитром Палащенком спробували в Локомотив свої сили. Нетривалий час там ЦСКА і навіть пробував пройти відбір на абсолютну 40 на Динамо. Але так і не вдалося закріпитись, тому що я не вважав себе якимсь суперталановитим хлопцем і спокійно грав в дворі із своїми друзями, однолітками, тому мені це повністю влаштовувало. Ти не хотів бути професіоналом, чисто так і грав, як всі діти? Звісно, я ніколи не мріяв бути професіоналом, не марив цим. Мене влаштовувало грати в компанії з друзями і між склалися свої відносини там, між окремими дворами і місцевими командами. Тому повністю все влаштовувало. Закінчив школу, куди ти пішов поступати? На кого? Після школи вибір одразу, я ріс в сім'ї залізничників, у мене батько залізничник і мати залізничник ще працює. Тому мені подобалась залізниця, тим паче враховуючи, що Відрадний житловий масив проходить біля ділянки Києво-Волинської краєвої видачі. Тому залізниця теж невід'ємна частина мого життя. І я свідомо зробив вибір. Спочатку подав документи до училища, тому що прийом училища був раніше, щоб підстрахуватись. І спокійно пройшов відбір конкурсний. І подав документи одразу в залізничний університет. Куди успішно, в принципі, і вступив. Ким ти хотів бути? Кондуктором? Ні, я інженер-будівельник за фахом, тому я одразу обрав цю технічну спеціальність. Ну, ти удачно закінчив? Так, я закінчив досить вдало. Пішов працювати по своїй спеціальності одразу на станцію Дарниця. Ще до цього були практика на Київ-Пасажирському в колійному господарстві. Тому одразу, не втрачаючи своїх навиків, вирішив їх закріпити і працювати на станції Дарниця. Ким? В колійному господарстві працював за фахом. Тому звичайним робітником. Що ти діяв? Колії там щось поправляв? Чи? Так, технічне обслуговування верхньої будови колії.
Якщо хтось цікавиться, наприклад, мене Валік зацікавив, у нього теж було залізничне минуле, і, можливо, ми з чимось схожі, тому ми я обслуговував Колію. Ти на Дарниці, а Валік десь в Волновахі, там, мабуть, Колі і поправляв. В этот период твоего учения, ты говоришь, 18 лет, это была первая твоя команда, которую вы создали, Динамо Отрадный. До этого была только школа. Ну и попытки Локомотива, ЦСКА и так дальше. Да? Где ты не закрепился? А ты запомнил какой-нибудь вот из этих команд, куда ты ходил на просмотры? Просмотры даже там? Какой-то отказ самый такой, который тебе запомнил? Вот как тебе объяснять? Бурхливого моменту, або щоб там зараз згадати, не закарбувалось. Тому що для мене це, якби була якась трагедія, можливо, закарбувалося. Так, я спробував свої сили, побачив, що мій рівень не відповідає тому футболу, які були вимоги. Тому я спокійно знав, що в мене мій місцевий футбол нікуди не поділиться. Тому я сконцентрувався на ньому. Мені цього було достатньо. Ти обідався на всі ці команди і вирішив створити свій клуб. Ну, можливо, ніякої образ не було, але я оцінив свої сили і свого оточення. Тому ми, в принципі, запропонував хлопцям, давайте створимо свою команду. Тоді активно розвивався любительський футбол. Тим паче, я до Динамо Відрадного можу сказати, що спробував свої сили за командою New Life, виступав. В 16 років я прийшов, був 16 років, я ще пам'ятаю ті часи, коли ХФЛ, це 2001 рік, тільки-тільки початок. У 2000-му початок була ліги, я в 2001-му ще пограв за New Life, досить молодий вік. 2002-й Ігор Калюжний, там, компанія «Брати Борисевичі», можна згадати. І нас, скажімо так, як молоду компанію в Арсенал, команда Арсенал Київ, яка виступала теж в ХФЛ, пограли один рік, тому я цей рік, період теж запам'ятав, багато друзів і зараз залишилось, з ким можна спілкуватися. Тому спробував свої сили, подивився, що можна грати і можна навіть свою команду створити, не побоявся, запропонував хлопцям, давайте спробуємо свої сили. І з 2003 року, з другого кола, вже зайшли як під назвою «Динамо». Ні, під назвою «Відрадний» ми спочатку зайшли в ХФЛ. Тобто, ще раз уточнімо, закріпімо. Создание клуба «Динамо Отрадный» почалось з того, що ти предложив друзям создати клуб. Та команду. Все просто. Название. Хто придумав? В принципі, це була моя ідея, тому що ми, недовго думаючи, назву взяли житловий мікрорайон «Відрадний». Тому логічно. Перша назва була «Відрадний». Але так як любительська команда, ми одразу стало питання про форму. І ми теж, порадившись між собою, що могло бути в хлопчиків, які ростуть, зростають на вулиці. Це, звичайно, футболка «Динамо». Тому вона була в більшості, і ми вирішили, що ми будемо виступати в цій футболці з написом «Динамо». Але нас одразу почали згадувати, як навіть на сайті ХФЛ, називати «Динамо», «Динамо». Хоча я ображався, кажу, я заявлявся під назвою «Відрадний», тому, будь ласка, якщо вже називають нас «Динамо», то пишіть там «Динамо Відрадний». І з наступного року, з 2004-го, я зрозумів, що наша, якщо вже так нас називають, то називайте «Динамо Відрадний». Ну, нормально. Імело ли якесь влияння на названня команди знову-таки? То, что тебе, то, что ты болел за «Динамо», или это назвали опять же организаторы ХФЛ у вас? Ну как, вы были против кардинально или так? Ні, абсолютно ми не були проти, тому що це наш свідомий вибір, в кожного була футболка «Динамо», і ми підтримуємо
Динамо. Тому ми абсолютно не ображались, але я розумів, що Динамо відрадне, це так відповідає повністю і по змісту, і по візуально. А де ви взяли форму з того комплекту? В більшості вже була до цього футболки Динамо. Одинакові? Ну, більшість мало однакові. Наступні, кого не вистачало, звичайні ринок Троєщина, все вирішив. Тому у нас перша форма була синя, фотографію зараз можна буде побачити на екрані. І наступну форму ми вже теж, довго не думаючи, купили просто білі футболки з того ж самого ринку Троєщина. Сразу видно ведучі, сразу видно на екрані фотографії, подійдемо далі. З чого починалась ваша історія команди? Куди ви заявились перший чемпіонат? Перший чемпіонат, і довгий час ми приймали участь, це Християнська футбольна ліга, 2003 рік. Це дата основання клубу? Так, я взяв за дату заснування команди перший матч, який ми зіграли. Це друге коло, 2003 рік. ХФЛ. ХФЛ. Ми зійшли з другого кола і одразу ж сформувалась перша ліга. Раніше було як 14 команд, але нові команди на друге коло зайшли Самсон, Фенікс, МСС, Динамо Відрадний. І ліга розширилась, і автоматично стала вища ліга і перша. Ми одразу потрапили в першу лігу, там у нас найнижча кількість балів було. І за друге коло ми змогли підвищитися на наступний рік в вищу лігу. Тому можна сказати, що Християнська ліга, в тому числі завдяки таким командам, як наша, змогла розвиватись і утворити першу лігу, і там після нас вже пішли інші ліги, нижчі. Матчі проходили, ні? Перші матчі, як відомо, були на стадіоні «Тірпічка». Офіційний стадіон ХФЛ, якого зараз вже немає, але пам'ять про нього залишилася в багатьох, можна буде почути. Це біля кирпичного заводу, вулиця Панельна. Тому перші матчі були там. Але досить суттєве покращення було в ХФЛ те, що стандартним формат 11-11 прийняли рішення, що кожна команда може приймати на своїх домашніх полях. І наше поле зрозуміло, що з 2005 року став рідний стадіон на вулиці Шепелева. У вас там хороший стадіон. Давай так чуть-чуть отойду, дуже швидко. Я хочу дуже короткий відповідь у тебе. Да, ні, буквально там пару слов. Ти віруючий чоловік? Так, я віруюча людина, але це не афішую. Можливо, у мене віра якась своя специфічна. І я не такий вже побожна людина, але якщо в житті трапляються негаразди, то звертаюся до Бога. Тепер смотри здалека і повертаюся. Коли вам предложили, или як ви вирішили, приймати участь в Християнській футбольній лізі? У тебе не возникло питання, що це за чемпіонат? І що за названня? Хто там грає? Що за християни там грають? Мої там батюшки грають з матушками? Ні, абсолютно у мене не було ніякого побоєння, тому що я до цього 2 роки приймав участь в цьому чемпіонаті. Ти вже знав? Я знав про цю лігу і можу сказати тільки позитивні відгуки про неї, то що вона свою роль і функцію виконує. Хорошо, я по-другому спрашивав. Коли у тебе був перший опит ігри за New Life? Когда тебе предложили играть в Християнській лізі, твоя реакція? Ти не спрашивав, не інтересувався, що це за Християнська ліга, хто там грає? Віруючі? Ні, не возникло, знаєш, ніяких питань кардинальних в мене не було, тому мене все влаштовувало. Для любителів це однозначно був плюс, і як простого учасника в мене не викликало ніяких зайвих. Ти знаєш, я по чому спрашиваю, тому що у мене тоді возникли, коли мене пригласили грати там за команду, тебе звісно, у мене возник вопрос. Что значит Христианская лига? Кто там играет? Ну как это Христианская лига? То есть это что-то с церковью связано. Может это чемпионат среди батюшек и матушек. Может это не что-то. Понимаешь, я же не знал. А когда я уже пришел, понятно, что мое мнение поменялось. Причем кардинально, когда я увидел там пару моментов игровых. Твои воспоминания самые яркие. Их было очень много. Это был не один год. Но вот что тебе запомнилось за первые там
первые годы вот вашей игры «Динамо» отрадной в Христианской лиге? Зараз великий час вже пройшов, 17 років, тому ти вже сам можеш зрозуміти, що запам'ятовуються тільки найяскравіші, найгарніші емоції і тільки найкраще. Тому можу сказати, що з тих часів запам'яталось це рідний стадіон, він тоді ще був дуже великий, поле. Потім його вже забудували, ще на його території один будинок збудований, його зменшили. І в ті часи запам'ятався саме рідний стадіон, місцевість, яка приходила та підтримувати. Ми афіші робили, самі розмітку поля, доглядали за ним. Тому, як скажімо так, своя альма-матер. Це найтепліші почуття. Зараз цього вже немає. Тільки можеш знайти в архіві і подивитись на той стадіон, який раніше був. Ну, вам класно було. У вас тут був стадіон. Я просто пам'ятаю ті воспоминання, як ми к вам їхали на ігру. Найти було вас не дуже просто перше время. Як ми доїжджали, от у вас своя поляна, то есть, опять же, ні кирпичка, ні Ленинградка, на Ленинградской площади. Помнишь, принимал? Звичайно, я пам'ятаю це. А у вас було своє поле, і ви как-то, знаєш, так виділялися этим, я помню. Ехали к вам, как на Сан-Сиро, к Милану їдеш, или на Бернабеу. Действительно, у вас свой стадион, своя какая-то атмосфера была такая. Какие были, как долго, во-первых, вы играли в Христианской лиге? Ми грали з 2003 року до 2014 року. О, 11 лет. Так. 11 лет. Ми, так, можливо, і далі грали, але було складно. Але ти розповіш, що було далі. А я тебе тоді такі питання прошу. Ну, слушай, 11 лет, команди не існує, більшість 11 лет. Ну, давай з приятного. Команди, які тобі запомнились. За 11 лет участники Христианской футбольной лиги. Не годовалые команды, есть и нету, а которые были, возможно, принципиальные соперники, возможно, там еще чем-то отличились. Зараз я не можу сказати, що у нас якісь були принципові суперники, якісь команди, які не запам'яталися. Багато команд закарбувалось в пам'яті, але, наприклад, гарна відома команда Печерськ, за яку ти виступав. У нас були непрості стосунки. Ти можеш прекрасно це підтвердити. Конечно. Зараз час все розставляє на свої часи. І ти вже думаєш, ну це зовсім по-іншому. Це добре, що в тебе були якісь такі моменти, тому що вони закарбовуються в пам'яті. Я не хочу про жодної з команд сказати, що вона чимось поганим запам'яталась. Лише тільки позитивом. Але я можу все ж таки, я не хочу образити якусь із команд, кого я там забув, але Печерськ, Старс, Катран, Самсон, ті команди, які зараз, в принципі, існують або в інших проєктах, то вони запам'ятаються. Так само і команд, яких вже немає, там Воскресенка, Вектор, тому все свій час. А, ну вот опять, наверное, я так понимаю, ты скажешь, что тоже кого не было. А игроки были, которые запомнились? Ну, кардинальных я не пам'ятаю, ну, якихось були гарні, сильні гравці, особистості, яких можна виділити. Але вони з часом настільки нівелюються, що я не хотів би когось зараз виділяти, тому що все ж таки це була любительська ліга і там великих зірок не було. Проіграв 11 лет. Какие достижения имеет «Динамо» Отрадный в Христианской лиге? Я можу сказати, що особисто для мене я виграв все, що там можливо було. Ми тричі ставали чемпіонами. 2008 рік для мене, мабуть, найпам'ятніший, тому що ми довго до цього йшли. Там займали друге місце. 2011 рік – друге місце. 2012-13 перші місця займали, 2014-й теж для мене це перше місце, але були свої нюанси, і ми зайняли все ж таки друге місце. Але я не хочу це зараз, є турнірна таблиця, тому стосовно Християнської футбольної ліги, подякувати треба організаторам, Кондрашову Артему, і зараз люди, які її підтримують, це добре, тому що є альтернатива для команд, і можна грати. Вибір зараз добре, що він є. Тому, в принципі, турніри зимові,
теж свій час ми багато вигравали турнірів, там перші серед церков, їздили в інші міста, Житомир. Тому ми, ну, свій час, те, що могли, ми показали, досягли. Якщо зараз хоча б команда, яка грає в ХФЛ, будь ласка, спробуйте хоча б це повторити, і я буду тільки аплодувати. Тобто ви виграли все, що можливо в християнській футбольній лізі? Ми... Чемпіони? Так, ми... Ті турніри, де ми приймали участь, ми їх виграли. Не з першого разу, але ціль була поставлена і виконана. Тому особисто для мене, я вважаю, що вона склалась для нас досить цей етап, був вдалим. Друзі, підписуйтесь на мой інстаграм, там будуть анонси наших зв'язних гостей, і ви зможете задати їм свої питання для рубрики «Вопроси від болельщиків». Жень, зробимо тайм-аут. Это 7 вопросов тебе на твои личные какие-то о тебе, не о футболе, назовем это так. Ну, смотри, первый вопрос ты косвенно ответил, но, возможно, ты еще что-то скажешь. Хотя, веришь ли ты в высшие силы? Так. И были ли примеры в твоей жизни? Так, их было не так много, и они были. Потому что моменты, когда немає до кого звернутися, ну, это природно для меня. Если есть Всевишні і якісь сили. Кожна людина для себе це вирішує. Для мене, я скажу, що так, є. Примір. Коли були у тебе якісь, щось случилось, і твої молитви, грубо говоря, допомогли? І щось змінилось? Це досить особисто, але вчора у мого батька там є проблеми зі здоров'ям. Угу. Його відновили ноги, і я вчора просто змушений був їхати за місто, і я розумів, що, можливо, я його завтра не побачу. Але, ну, так склало, що сьогодні я розумів, що я сьогодні, можливо, і не потраплю на передачу. Я, коли їхав зараз сюди, спитав у матері, ну, як там? Каже, ну, батько вже краще, там, він вже хоч може на ногах стояти. Тому, мабуть, є все ж таки Всевишній, який допомагає. У мене тоді такий вопрос у тебе. У тебе вдома висять ікони? Вони до ремонту були, але ікони там не мої з жінкою, а моєї матері. Тому ми зараз робимо ремонт, і вони поїхали до своєї матері. Зачем нужны иконы? Для чего они существуют? Ну, я думаю, що той, хто в це вірує, можливо, до його може звернутися, але я не така вже побожна людина і до ікон, ну, вдома точно не звертаюся. Вопрос відпав. Що мішає тобі жити той життю, яку би ти хотів жити? Та навпаки, мені, в принципі, нічого не заважає, і, ну, я йду своїм шляхом. Я не скажу, що мені там щось заважає. Все, що у тебе складається, ти так і хочеш. Все, ну, я не жалкую, що так моє життя склалось. А ти би хотів, щоб було інакше? Лучше? Ну, в принципі, теоретично, я думаю, що кожна людина могла там помріяти, от я б зараз якийсь лотерейний білет витягнув, якісь там фінанси б заробив би або по-іншому. Але, ну, так не може бути. Тому це твій шлях, який ти йдеш. Поэтому я спросив, що тобі мішає? Чому ти не витягнув цей білет? Що тебе помішало його витягнути? Невірія в це, що таке може бути? Може, ти сил? Може, як єврейський анекдот, ти пойди спочатку візьми білет, а потім вже будеш жалуватися, знаєш? Ну, є приказка, шляхи Господні несповідимі, тому так. Я її підтримую. Або по-іншому, знав би Прикоп, жив би в Сочі. А твої основні страхи, що ти боїшся? Ну, я вже сказав, це втрата близьких однозначно. Чого ти не вмієш, але хочеш навчитися? Цікаве питання. Мабуть, його там можна під яким кутом не подивись, розмірковувати. Але я б, мабуть, хотів бути ще більш розсудливим. Тому що інколи якісь моменти ти можеш на емоціях невірне рішення прийняти. Але це може кожна людина зробити. Розсудительність. Так, і в тому числі на помилку, має право.
что не произошло в жизни, и ты об этом жалеешь. Оно могло произойти. Были какие-то? Абсолютно ни за що не жалію, тому все, що трапилось, так мало бути. Ну ти не жалієш, я пример привожу. Ти не жалієш, допустим, ти ходив на просмотр, а тебе б взяли в ЦСКА, і ти б став професіональним футболістом. Ні, абсолютно я не жалкую, тому що я розумів, що мій рівень дуже низький, тому це логічно, що я не підійшов. Може, тебе підтягнули б там, ти б став сильніше? Можливо, але на той момент, ну, я, в принципі, все розумів, що це закономірно і логічно. Тобто тобі подобається тим, ким ти є зараз і ким ти став? Так, я, в принципі, задоволений і скажу, що нічого не хотів би змінити. Це мій шлях, який я пройшов і маю і пройти. Ну, і ще й пройдеш, і ще молодой. Класичний вопрос. Поступок, за который тебе стыдно, и поступок, которым ты гордишься. Ну, соромно, занадто таких я не можу пригадати. Але, можливо, з таких яскравих можу згадати в грі, якщо брати в контексті футболу, Сергій Бондарчук. Досить відомий футболіст, в колах він виступав тоді за посольство Боже. В футболі ігровий момент, ну, він жорстко грав і така була гра на емоціях. І він після моменту підійшов, руку протягує, вибач. Я на емоціях йому руку не подав. І за це шкодую. Але одразу я зрозумів після матчу, я підійшов до його, сказав вибач, я був на емоціях і одразу попросив. Тому, в принципі, ось такий з моментів, але я зрозумів, що треба все ж таки, яка б гра не була, поважати суперника і достойно себе поводити. Тому, в принципі, на майбутнє таких випадків вже не траплялось. Нашому герою на сьогоднішній день 36 років? Так. 36 років. Скажи мені, дай совет, як прожити 36 років і не 35, сделать... я зроблю помилку, простите. Але в цьому році буде ось... 36. 36. Як за 36 років не зробити ніяких поступків, за які стидно? Як? Як ви умудряєтесь? Да, можливо, вони є якісь, але все з часом стирається, нівелюється, тому якісь кардинальних, ну таких я не можу пригадати, щоб там було соромно. Не було каких-то случаев, когда ти кому-то нагрубив? От ти йшов, плохое настроение, какая-то бабушка, дедушка тебе где-то подтолкнули, а ти їм щось как-то ответил? Не так. Та можливо і було. А потім йдеш і думаєш, бо, да кому ж я відповів, тут же дедушка, он бабушка, а я от це, или там парень какой-то без ноги був, а ти його послав. Не було нічого такого? Ні, можливо і були, але вони з часом в пам'яті не закарбовуються. Плохое ми завжди хочемо забити. Можливо так, але якщо якось образив, я ще раз можу перепросити. А за дівчину тебе приходилось заступатися в житті? Були якісь случаї? В принципі, якихось таких яскравих я не можу пригадати. Ідеальний мужчина Євгеній Іваненко.